Та всіх, хто приєднався, кого не було на відкритті, та всіх, хто буде переглядати цей виступ у запис. Дякую, що ви знайшли час приєднатися до нас. І давайте я одразу прокоментую ситуацію у чаті, бо бачу коментарі, які мене дещо хвилюють стосовно того, що немає доступу до трансляції. Все добре, давайте я тоді ще на саму конференцію продублюю посилання в чаті. Хто не може зайти, тут все є, все доступне і все видно. Так, це важливо. У нас, скажімо так, деякі коментарі для мене не зрозумілі, оскільки ви спокійно переглядаєте виступи, коли вам це зручно і не потрібно виконувати завдань ніяких. Тому можете переглядати це на Ютубі, на нашому Ютуб каналі, можете переглядати на сторінці конференції, де у вас паралельно відкритий чат і паралельно відкрита трансляція ефіру. Тобто у вас два варіанти взаємодії з нами, обирайте той, який вам максимально зручний. Не хвилюйтеся, насолоджуйтесь виступами, я сподіваюся, що всім усе сподобається. Тож, так, ага. Я попрошу колег перевірити посилання на пошту пана Віталію. Я думаю, що модератори мене почули і зроблять це, про всяк випадок. От, і... так, пані Олена, якщо ви на сайті тут коментуєте вже в Ютубі, значить ви на ефірі і все добре. Тож, так, давайте будемо вже переходити безпосередньо до виступу. Те, про що хотілося би з вами обговорити сьогодні, власне, мій виступ пов'язаний із безпосередньо з темою самої конференції, онлайн-середовище, виклики для всіх, можливості для кожного. Я дійсно вважаю, що попри всі ті виклики, які постають перед нами, у всіх труднощах можна знайти можливості. І сьогодні буду намагатися максимально передати своє бачення тої ситуації, яка є, буде багато посилань, буде багато, дуже багато посилань, зразу скажу. Ви зможете все-все-все-все потім переглянути, раптом що не встигну продемонструвати під час свого виступу. Так, у нас таймінг приблизно 40 хвилин виступу, 10 хвилин відповіді на запитання. Тому якщо будуть запитаннячка, я буду їх бачити, але можливо не одразу реагуватиму, але наприкінці виступу неодмінно відповім на них. Тож, хто я скажу в двох словах, я головна редакторка освітнього проєкту «Наурок», організаторка інтернет-конференцій та практичних інтенсивів і вчителька української мови, але вже в минулому, проте тримаю руку на пульсі, тому все, про що я розповідаю, все орієнтовано на педагогів, на ту практичну складову, яку ви шукаєте, приходячи до нас. План виступу сьогодні будемо таким чином. Я намисно не ставила 1, 2, 3, оскільки будуть дещо перемішуватися навіть між собою ці пункти. Ми з вами оглянемо, зробимо огляд викликів та можливостей для вчителів. Орієнтовно це 6 викликів, таких найбільш болючих, оскільки маю можливість спостерігати в соціальних мережах спілкування колег, ті запити, які до нас надходять, все це дає зрозуміти прекрасно, що хвилює, що турбує, і сподіваюся, знайдете вихід сьогодні, що з цим робити. Далі буде огляд інтернет-ресурсів та декількох проєктів, а також не можу не зробити огляд можливостей від Наурок для кожного вчителя. Тож, ми вступаємо в новий навчальний рік із безлічу невідомих. У нас 100% зрозуміло одне, що буде 1 вересня, але яким воно буде достеменно невідомо, оскільки щоб'єднів змінюється ситуація, змінюються кольори тих регіонів міст, в яких ми живемо, це впливає на
Систему викладання, робота в умовах адаптивного карантину, безумовно, носить свої корективи. І що на нас чекає? Типове навчання, змішане, про яке так сьогодні багато говорять, інколи плутаючи його, термінологічно маю на увазі, чи гібридне? Власне, про гібридне навчання у нас говорять мало. Цей термін я взяла з закордонних ресурсів. Там зараз досить часто говорять про гібридне навчання як поєднання, як чергування дистанційного та традиційного онлайн і офлайн. От, і це не змішане навчання, оскільки змішане навчання існувало задовго до початку нашого карантину, дистанційної роботи, а гібридне навчання – це те явище, яке з'явилося, власне, вже в умовах пандемії. Тому, що на нас чекає, навіть сьогодні, за 10-11 днів до початку нового навчального року, сказати складно, але зрозуміло одне, те, що сумно нам не буде. От, і будемо намагатися оперативно реагувати на всі зміни, варіанти, які пропонує нам, в тому числі, і міністерство, для того, щоб допомагати вам розпочати плідно навчальний рік. А далі буду вам розказувати про ті виклики і можливості, які я бачу в контексті старту нового навчального року. Так, виклик. Втрачається контакт з учнями. Думаю, що багато хто з вас сумує за такими, здавалося б, колись звичними моментами поговорити з дітьми поряд, когось по голові погладити, подивитися в очі, ну відчути, що дитина поряд, що клас поряд. Безумовно, нам цього не вистачає. Але це той виклик, який ми маємо подолати, і віртуальна підтримка, вона так само можлива. Звісно, це 100% не буде те саме, але давайте оглянемо цю проблему більш детально. Ми сумуємо за нашими учнями, але і вони сумують за нами. Думаю, що багато хто з ваших учнів, неважливо, ви класний керівник, предметник, писали вам так чи інакше в месенджері, в будь-якому, що вже хочеться повернутися в клас. Я вже скучив за все цим, мої однокласники дуже бешкетливі, але я навіть і за ними сумую. От, і вони так само від цього потерпають, як і ми, дорослі. І виходячи з цього, нам важливо зрозуміти одне. Все одно дітям краще навчатися з нами, ніж за номерами підручника, сторінками з підручника, які ми будемо надсилати скріншотом чи ще щось. Вихід із цього є, це зйомки навчального відео. І чому нас це зупиняє? Є такий момент, технічна складова, безумовно, він є, це важливий момент. Але якщо ви подивитеся в соцмережах, багато хто з вчителів навіть на телефон робить зйомки уроків, і це все, цим всім ділиться з дітьми. Що ще зупиняє те, про що не дуже часто говорять, але це точно є, вчителі, наприклад, які працюють вдома, безумовно, вдома ще можуть бути хтось із членів родини, можуть бути тваринки, песик, який гавкає якраз під час уроку, бо хтось із родичів прийшов повз, не звернувши увагу, що саме зараз ви викладаєте урок. А можливо, ви не змогли знайти той куточок, про який, ну, не хочеться, щоб потрапили в ефір вашого спільного уроку. Але якщо ми всі ці такі моменти опустимо, зрозуміємо, що ваш голос, ваше спілкування з ними, навіть зоровий контакт отак онлайн дозволяє дітям повернутися до нормальності. Я вкотре говорю, що діти, вони менш їм складніше зрозуміти ту ситуацію, яка зараз відбувається. Спершу ж вони як побачили карантин, о, це майже канікули. А далі вони зрозуміли, що карантин – це набагато складніше.
Те, що не вкладається в їхні голови, бо вони ніколи з цим не стикалися. Ми, дорослі, з цим ніколи не стикалися. Тому ви одна з перших людей, яка може допомогти дітям повертатися до нормальності. Рано чи пізно карантин закінчиться. Весь цей досвід, який ми візьмемо зараз, він нам знадобиться, але б хотілося, щоб він не так масштабно знадобився, щоб не повторилося все те, що було весною. Коли ми цілковито 2,5 місяці працювали суто дистанційно. Але повірте, діти будуть цінувати, якщо ви будете з ними тримати саме такий контакт. Далі. Що в нас ще? Тема, яка мені дуже близька. Потреба в навчати соціально-емоційним навичкам на відстані. Те, про що багато говориться, що діти втрачають певні комунікативні навички. Діти, якщо раптом зустрічаються на вулиці, то вже так трохи погляд відводять і начебто вже починають нудитися, хоча раніше за ними таке не спостерігалося, бо всі так звикли до самоізоляції, що здається, що до нормального життя вже не повернутися. Але маємо не забувати про саме такі моменти соціально-емоційні і. Якщо в класі ми початок року, ми всі знайомимося, якщо це новий клас, знайомимо нових учнів з класу, ми могли цьому приділити декілька тижнів, то зараз ми маємо зробити це максимально швидко. І в цьому контексті я дуже вам рекомендую ознайомитися з основами педагогіки довіри. Це авторський термін Ганни Сукачова, яка, до речі, виступатиме наступною. І перед вами авторський курс, і зараз ось. Ви можете зареєструватися, вся інформація безкоштовна. Ви можете ознайомитися з усіма моментами: теорія, практика, взаємодія, вчитель-учень, вчитель-батьки, все побудоване на довірі, і ми багато говоримо, зокрема, про педагогіку партнерства, але сьогодні нам потрібно відновлювати довіру, завойовувати довіру, повертати довіру наших учнів. І дуже рекомендую переглянути цей курс для того, щоб взяти для себе ті техніки, які підійдуть для роботи безпосередньо з вашими учнями. Повернуся до презентації. Зараз такий у нас виклик, що ми фактично не знаю, чи зможемо ми, відверто скажу, не знаємо, чи зможемо ми в класі так взаємодіяти. Можливо, будемо дистанційно взаємодіяти, але ось соціально-емоційні такі навички, їх не можна випускати з поля зору. Якщо ми зараз це випустимо, особливо якщо це в початкових класах, то надалі буде дуже складно. Ну, не лише в початкових, напевно, і в підлітковому віці так само. Хто знається на віковій педагогіці, той зрозуміє, що до кожного віку даються свої критерії оцінок і комунікативних навичок, і соціально-емоційних. І в наших силах підтримувати, розвивати ці навички. І карантин, і дистанційна робота, і змішане навчання не привід ігнорувати ці моменти. Тому, будь ласка, практика, яку ви знайдете для того, щоб втілювати в життя у взаємодії з вашими учнями. І що ще, які поради тут можу вам запропонувати на початку нового навчального року, які ви можете і протягом року виконувати. Неважливо, як ми працюємо онлайн чи в класі, це не так принципово. Дивіться, якщо ви працюєте, якщо ви класний керівник, у вас є якась класна година, запитайте якісь такі прості речі, на які діти не поставте запитання, на які діти не очікують. Що змусило вас учора сміятися? Можливо, буде перша реакція така, що? Навіть якщо ви предметник, вчитель. І вас, можливо, не налаштований такий 100% контакт з класом, але просто здивуйте їх, поставте їм таке запитання. Спершу вони будуть боятися, але ви розкажіть, що вам видалося вчора смішним. А там хтось підтягнеться і так весь клас пригадає, що вчора було такого цікавого. Це орієнтовне запитання, це може бути будь-що. І так ви налаштуєте емоційну атмосферу в класі. Ця робота буквально на декілька хвилин,
Її можна робити і в класі, все геніально, просто насправді. І можна так само і під час Zoom-уроків чи яку платформу для онлайн-уроків ви використовуєте. Навіть це може бути просто посилання, запитаннячко в Viber-чат ваш спільний, просто на поговорити для того, щоб діти пам'ятали, що їхні емоції, їхні почуття для вас залишаються важливими. Далі, працюючи з дітьми, якомога частіше намагайтеся використовувати їхні імена. Особливо під час онлайн-уроків. Це той простий фактор, який змушує дітей довіряти вам більше. Спробуйте, я думаю, ви переконаєтеся в цьому, якщо ще не переконалися. Спробуйте використовувати актуальні меми чи вірусні в лапках. Це популярні відео, цікаві. Зараз дуже багато мемів, ну, там вони різного змісту, але є багато цікавих варіацій саме освітнього контексту такого. Багато вчителів, хто самі створюють меми такі. Це зараз, я думаю, що мова наших дітей, і нам важливо хоч трошечки в ній знатися і бути на одній хвилі з нашими учнями. Ну і в будь-якому разі це допоможе налаштувати клас на доброзичливу таку атмосферу. Так, якщо ви працюєте через Zoom, ви знаєте, що в нього є така можливість змінювати фони. Якщо ну, там має бути просто специфіка освітлення, але можна обирати фони із тих, що пропонує Zoom, а можна підвантажувати власні картинки. І ви знаєте, що у вас сьогодні з 10-м Б урок зарубіжної літератури, наприклад, або з 9-м класом ви вивчаєте. Ну, нехай це буде Айвенго, не знаю, на жаль, зараз чи є він в програмі. І ви поставили собі на фоні середньовічний замок. Чому би ні? Так, тематично до уроку можна змінювати фони. І учні будуть з нетерпінням чекати на ваш урок для того, щоб побачити, а який сьогодні буде фон учителя, і що це значить, і на що це може наштовхнути. Ну, безумовно, всі ці фони зображення в межах розумного, але спробуйте. По-перше, ви захопитеся, коли будете шукати ці картинки для фону. А по-друге, ви бачитимете щоразу такі ні очі у дітей, коли вони будуть вивчати ваш фон, і що у вас там таке сьогодні, на що це буде натякати. Так, використовуєте картки настрою. Я думаю, ви знаєте, що це таке. Особливо це справа взаємодія актуальна в класах НУШ, коли діти показують ті емоції на картках, які вони зараз, от на початку робочого дня, навчального дня, вони відчувають. Але є ще невелика така приписочка на цьому слайді. Використовуйте ці картки і для себе. Не знаю, чи спрацює це з кожним з класом, але якщо у вас є клас, який от у вас ну, комфортно з ним в будь-яких умовах, то починаєте урок, там покажіть картку заклопотана. Просто діти, майте на увазі, що сьогодні в нас не до жартів, ми дуже серйозно працюємо. Або натхненно, значить, ми сьогодні будемо дуже творчими. Тобто, дайте дітям знати про свої емоції. Вчителі, безумовно, люди, і показуйте їм, що ви відчуваєте. Це важливо, і тоді діти будуть більш радо ділитися і власними емоціями. Так, далі. Який нас іще виклик чекає, безумовно? За велике навантаження на дітей та вчителів. З цим ми зіткнулися ще весною. І в чому полягала ситуація? Якщо ми проводили онлайн-уроки, візьмемо гіпотетично 8 клас, то уроки могли початися у 8 годині і тривати до 6 години, бо у вчителя не завжди є можливість запустити онлайн-урок. Далі діти отримують завдання від усіх, вони мають витрачати додатковий час, щоб ці завдання розіслати. Тобто, а вчитель ще створює ті уроки
заново їх створює, адаптуючи їх до дистанційки. Тобто на всіх навалилась дуже велика кількість роботи. І восени, зараз ми розуміємо, що у нас є програма, але нам потрібно повторити те, що, можливо, не було засвоєно весною, і буде потрібно приділяти цьому час. А це значить, додатково потрібно створювати нові уроки, використовувати нові прийоми та методи. І тут я бачу таку можливість, що настав час використовувати принципи інтеграції та проєктного навчання. Там і там ви можете взаємодіяти з вашими колегами. Там і там може бути, особливо в проєктах, може бути більш вільний графік для дитини, коли вона буде виконувати цю роботу, за яку, власне, зрештою отримає оцінку. І давайте я вам одразу покажу, як варіант можливості. На нашому сайті в розділі підвищення кваліфікації, нагадаю, є напрями. От, і якщо ми говоримо про проєктну діяльність, то ось вона тут так само проєктне навчання. І за цим посиланням ви можете побачити вебінари, які були на цю тему. Ви тут зможете знайти собі ідеї, конференції, теги використовувати, тут може попредметно, ну, тобто обирайте, вивчайте цю сторіночку, і так само статті, що стосуються проєктної діяльності. Тобто за одним таким посиланням ви знаходите максимум практичної інформації, тих ідей, досвіду ваших колег, які ви можете взяти і, неважливо, в якому форматі будемо працювати, онлайн чи офлайн. Пані Руслано, бачу ваше запитаннячко стосовно мотивації, і давайте скажу одразу, що в січні ми окремо конференцію робили, що стосується теми мотивації в освіті, інструменти, прийоми та принципи. Принципи, 7 виступів було, якщо я не помиляюся, панельна дискусія. Там, пані Руслано, зайдіть на цю конференцію, завантажте презентацію. Зараз я не буду на це час особливо витрачати, там просто вичерпна інформація за різними напрямами для роботи з різними класами. От це запитаннячко побачила, все одно я на сторінці сайту. Так само в нас з інтегрованим навчанням. Ось, будь ласка, так само його можна було вибрати. Тут є інші напрями від психології, роботи школи, креативного мислення, медіаграмотності. От, і інтеграція. І так само, ті ж самі принципи: конференції, інтенсиви, вебінари, присвячені цій темі. Можете завантажити навіть табличку з переліком, з посиланням на всі теми. І тоді ви будете бачити все це в одному документі. Це як такий плюс до тих можливостей, які для вас має онлайн-середовище. Далі. Виклик у нас є такий, потреба знайти для всіх універсальний підхід. Якусь одну ефективну методику, яка буде однаково добре працювати з усіма дітьми на всіх предметах, неважливо, яка у нас вікова група. Але в нас, як на мене, це не досить хороша ідея шукати щось універсальне. У нас є можливість спробувати нове та знайти індивідуальний підхід до кожного. Це стосується формату взаємодії. Візьмемо такий сегмент, як домашні роботи. Якщо дитина не може бути присутньою на онлайн-уроці, який ви робите, бо нагадаю, що у дітей можуть бути брати, сестри, молодші, за якими треба наглядати, однолітки, там, маю на увазі, шкільного віку, і в них так само онлайн-уроки. Якщо онлайн-уроки йдуть одночасно, то ми що розуміємо, що дитина якась, якщо в родині дві дитини, один комп'ютер, то хтось однозначно не потрапить на ваш урок. Дайте цій дитині запис, але дозвольте їм обрати, вашим школярам, той формат, в якому вони будуть здавати вам домашню роботу. Можливо, це запис на телефоні, відео, як весною, наприклад, поезії розповідали, записували відео, таке звернення до вчителя, в якому декламувався вірш. Спробуйте портфоліо, спробуйте домашню роботу як проєкт, коли дитина буде сама працювати, буде сама заповнювати, і тоді раз
на певний період буде вам здавати роботу. Напевно, це буде трохи складніше, але я переконана, що це буде максимально ефективно. Далі, я тут вам запропоную два проєкти. Дивлюся, у нас 25 хвилин, ще час є. Проєкт «Підтримка». Він знову ж таки стосується соціально-емоційного навчання, про яке говорила трошки раніше. Але це варіант взаємодії, який підійде вам, навіть якщо виявиться, що перші тижні, ми там перші 2 тижні будемо навчатися дистанційно, а знайомитися треба і виховуватись треба. В чому суть цього проєкту? В тому, щоб навчити учня підтримувати один одного. Задайте конкретну ситуацію. Знайдіть на Ютубі відео, наприклад, яке буде демонструвати ситуацію, коли новенький в класі з'явився, або зазначила, що учень в роздумах, який талант продемонструвати на шкільному концерті. Тобто якась така проблемна ситуація. І покажіть це відео вашим учням. Далі учні мають обговорити те, що вони побачили, і що вони можуть зробити, аби допомогти другові, який з ними давно навчається, або новенькому. І це може бути групова робота, правда. Об'єднайте клас в декілька груп і покажіть одне і те саме відео. І коли діти попрацюють, запропонують свої варіанти, хтось один виголосить алгоритм допомоги цій дитині. Далі все це можна спільно буде обговорити. І ще такий цікавий варіант: можна використати мапу думок. Якщо ви в класі, то альбомний аркуш чи ватман можна використати, якщо прям так масштабно працюємо. Або якщо ми онлайн, то дуже багато ресурсів, які дають можливість створювати мапи думок, і так само можна буде все це презентувати навіть через Zoom. От, і от результати будуть презентовані саме таким чином, демонструючи карту цю. І це допоможе дітям засвоїти таке поняття, як підтримка. Бо, на жаль, багато хто не розуміє, що підтримка дуже важлива, що вона потрібна. Неважливо, хто до нас приходить, хтось новенький учень, чи потребує підтримки вчитель, чи хтось із домашніх. Такими маленькими вправами ми будемо поступово навчати дітей ефективно взаємодіяти. Ще один невеличкий проєкт стосується розуміння і управління емоціями. Якщо діти навчаться їх розпізнавати, навчаться демонструвати власні емоції, а не приховувати їх, це допоможе більш ефективно взаємодіяти. Рекомендую вам створити флеш-картки, зокрема з онлайн-тестів на урок. Створюєте будь-який тест, де є зображення, наприклад, і опис емоції, і перетворіть цей тест флеш-картки, де з одного боку буде фотографія або дитина, яка певну там емоцію відчуває, відображена емоція на цій карті, або ж на звороті буде опис. От, і учні мають навчитися розрізняти емоції власні і оточуючих. Тому пропонуйте кожному спроєктувати на себе ситуацію або пригадати ту ситуацію, коли хтось неправильно розумів емоцію, яку відчула дитина, або дитина неправильно сприймала ту емоцію, яку їй демонстрували інші. Нехай вони подумають, чому могли виникати такі непорозуміння. Знову ж таки, це може бути групова робота. Можете, як варіант, задати список емоцій, які мають опрацювати кожні учні. Використати формат шарад, де якщо у вас є такі артистичні діти, і хто захоче, може показувати ці емоції без слів, а діти мають вгадувати. Тобто взаємодійте, грайте. Чому би ні? Знову ж таки, це хвилин на 5, 10, 10, мабуть, що. Безумовно, що це не на кожному уроці таке можна робити, але якщо у вас все-таки будуть і класні години, виховні години, то чому б не спробувати таку взаємодію? І що важливо, всіх висновків клас має доходити спільними зусиллями.
Це важливо, оскільки так ми повертаємося до попереднього проєкту про взаємодію, підтримку, розуміння себе та оточуючих. Далі. Ще один виклик перегукується з тим, що було сказано раніше. З'являється потреба записувати уроки. Якщо ми знаємо, що діти у нас не можуть бути присутніми на онлайн-уроці, або ми не можемо знайти в графіку ті 45 хвилин, аби провести онлайн-урок, ми можемо витратити день на запис цих уроків, а далі дітям даємо просто посилання на Ютубі. І, можливо, вже нарешті цей поштовх до створення власного влогу, власного Ютуб-каналу, наповнено такими уроками. Пам'ятаєте, що до карантину ми захоплювалися одеським вчителем, який 400 відеоуроків на своєму каналі виклав? А кожен з нас може бути таким вчителем, який всі свої уроки викладає на YouTube-каналі. І я можу вам порадити знову ж таки напрям використання ІКТ в освітньому процесі на нашому сайті. Так само презентації, конференції, як бачите, перепрошую, вебінари. Вебінарів дуже багато, тому використовуйте теги, статті, все це є. От, і ще окрему увагу зверну вашу на вебінар, який стосувався особистого професійного блогу вчителя. Нас Бойко Наталія розповідала про дизайн контенту просування. Якщо я не помиляюся, то саме зі школи, в якій працює пані Наталія, сайт їхньої школи отримав відзнаку від міністерства. От, всі посиланнячка будуть в презентації, ви зможете потім переглянути. Не бійтеся, кожен із вас зірка, у кожного з вас фантастичний досвід, яким потрібно ділитися з колегами. Далі. Шалений виклик перед молодими вчителями. Кожен із нас був на місці молодого вчителя, коли ми приходили тільки працювати ось-ось. Я думаю, ви пам'ятаєте те хвилювання, коли у нас 1 вересня. Ми розуміємо, що у нас була практика педагогічна під час навчання, але коли ти виходиш на роботу, це вже зовсім інше. І цьогоріч ті молоді вчителі, які прийдуть на роботу, вони стикаються з тою ситуацією, з якою не стикався ніхто і ніколи. Ще ніколи у нас Новий рік не відбувався в таких умовах, як ми бачимо сьогодні. Тому я закликаю вас підтримувати молодих вчителів, підтримувати один одного. Так ми реалізуємо принципи вчительського партнерства. І так ви зможете зблизитися зі своїми колегами і знайти собі друзів серед молодих вчителів, які, повірте, оцінять вашу підтримку. Бачу запитання від пана Віталія, перепрошую, хто надасть обладнання для запису уроків і оплата за це. Ну, я думаю, що у вас є кабінети інформатик, принаймні одна веб-камера на ноутбуці шкільному, хоча б одному. І ці уроки можна записати якраз таки, скільки у нас, може, 20 годин на тиждень робочих. От протягом цих 20 годин ви записуєте, далі просто надсилаєте уроки дітям, і ви вже не присутні в той момент, коли діти переглядають. Це так звана компенсація. З іншого боку, вам немає потреби записувати 45 хвилин уроку. Можна записати 20-хвилинні такі дайджести з основною інформацією, бо ви не будете заспокоювати дітей, там, вітатися, особливо з'ясовувати певні моменти з попереднього року. Ви просто викладаєте інформацію. І виходить, що за ту ж саму годину ви можете записати вже 3 уроки. Це як один із варіантів. Далі. Нас зникає виклик такий, зникає можливість подорожувати, відвідувати музеї. Хтось не любить таку активність, хтось любить навпаки і намагається дітям показати весь світ. Але в нас є можливість побачити весь світ і космос просто вдома. Так, це посиланнячко на статті із журналу на урок. І 8 варіантів незабутньої віртуальної екскурсії. Я думаю, що ви могли використовувати їх
весною ці матеріали, і взагалі знаєте, що таке віртуальні музеї. Але я б хотіла вам показати, як можна космос досліджувати. Я просто готуючись до конференції, трохи навіть годинку, мав напевно, що переглядала цей ресурс Stellarium. Це безкоштовний ресурс. У нього є мобільна версія, є браузерна версія, можна завантажити. Це сайт, створений такими ентузіастами французькими, якщо не помиляюся, для вивчення астрономії зірок. Якщо є фізики і астрономи, то це посиланнячко для вас. Діти можуть досліджувати понад 600 зірок, знаходити планети, супутники. Ось зараз я перейшла. Це англомовний. От. І оскільки в мене Chrome відкритий, то автоматично в мене всі написи перекладено українською. Так, і діти можуть спостерігати взагалі космічні явища і супутники. От зараз перед вами Чумацький шлях і низка планет. Так, можна так керувати. Ось, будь ласка, Сатурн. Наводимо на цю планету. Одразу з'являється інформація про неї. І можна наблизити її. І ось що ми бачимо. Всі супутники. І бачите, ось зараз це наживо, скажімо так, планети рухаються. От, повернемося до нього. Повернемося. Можна наблизити. Діти порозглядають взагалі, як це відбувається. Так, що тут ще? Багато що можна робити. Я б цілий вебінар про цей ресурс провела б, але зараз покажу вам трошки більше неба, що мені особливо сподобалось. Повертаюся до взагалі всього космосу. Можна сузір'я показати дітям, бачите? І так само інформація про ці сузір'я. Можна сузір'я прямо з тими схематичними зображеннями, як ми бачимо їх в міфах. Ну, це така моя знахідка, яка мені дуже подобається. Так, пейзаж вмикаємо. Як бачите, тут просто фантастично красиво. Далі, азимутна сітка, якщо потрібно вам це. Так, приберемо позначку з цього сузір'я. Далі. Екваторіальна сітка. Якщо є можливість використати, чому б не використати? Так, об'єкти глибокого неба можна прибрати, можна залишити. І у нас тут оп, і ми прийшли до скупчень. Так, і чим ми ближче наближаємо, тим у нас можливість роздивитися все більш детально. Нічний режим, це якщо ми вмикаємо, нам потрібно, щоб все було в сутінках, в сутінках. І можна зробити повноекранний режим, відкриється на весь екран. Так, можна, то що я говорила, провести щоденник, але для цього потрібна реєстрація. Так, і як бачите, браузер в мене автоматично перекладає українською, не ідеально, але цілком зрозуміло все. Це веб-версія, от, можна прибрати зайве. До будь-якому разі можете вивчати, роздивлятися, і певно, що вам це сподобається. Так, далі, і час у нас таки трошечки спливає, і я одразу вам розкажу про можливості для вчителів. Все ж таки онлайн-середовище, а освітній проєктний урок – це онлайн-проєкт. І серед тих можливостей, які відкриваються перед вами, це підвищення кваліфікації. Як перейти з основної сторінки, знаходимо категорію, всі можливості. І далі або напрями обираємо ті, які нам подобаються, наприклад, критичне мислення. Знову ж таки, конференції, спікери, статті, вебінари, все, що вам потрібно разом із планом, раптом він вам потрібен. Якщо у вас ця категорія особливо цікавить і вам потрібні оновлення з цієї категорії, натисніть сердечко, і це буде знак нам, що ви зацікавлені, щоб ми надсилали вам інформацію стосовно цього напряму. Далі, журнал з актуальними новинами, зі статтями цікавими, корисними,
І ви можете за категоріями обирати ті моменти, які цікавлять вас зараз. Це практичні прийоми, тобто варіантів безліч. У нас вже понад 1000 статей, якщо я не помиляюся, тому, будь ласка, користуйтеся. Далі, вебінари. Нагадаю, що ви можете зареєструватися наперед на вебінар, можете переглянути ті вебінари, які зберігаються у запису. В будь-якому разі це в нас доступ до інформації завжди відкритий. Безумовно, і так буде і надалі. Інтернет-конференція для вчителів. Зараз ви бачите в ефірі наша дводенна інтернет-конференція. І записи всіх конференцій, які відбувалися до цього. Що ще? Бібліотека. Бібліотека розробок за класами, за предметами. Можете свої додавати розробки, можете користуватися розробками колег, але сповідуйте принципи академічної доброчесності. Це важливо. Якщо ви помічаєте плагіат, пишіть нам, ми будемо видаляти такі розробки. Є можливість скаржитись на плагіат на кожній розробці. Так, і бібліотека тестів, моя улюблена рубрика. Дивіться, за початок карантину 44 мільйони разів виконувалися тести на сайті освітнього проєкту на урок. Ця кількість вражає насправді. І я в захваті від того, що ви ділитеся власними тестами, того, що ви користуєтеся тим, що ми робимо для вас, це важливо і надихає нас. Так, і ще нещодавно з'явився новий у нас розділ курси для вчителів. Я вже вам показувала сьогодні курс пані Ганни Сукачової, педагогіка довіри. Тут, якщо ви захочете більше дізнатися про онлайн-тести, є мій курс про онлайн-тестування, є курс Віктора Немченка, який виступав учора про проєктний метод навчання. Так само один із найсвіжіших курсів від Інни Іванової, яка виступатиме сьогодні о 14-й годині, медіаграмотність та критичне мислення для школярів. І так само курс від пані Ірини Дядюшкіної, яка також є нашим постійним спікером, проєктні технології навчання на уроках біології. Саме предметний такий напрям, який може вас зацікавити. Так, бачу запитання від пані Олени стосовно практичних бази. Дивіться, в нас на сайті, якщо інше, є лабораторні роботи, які ми робили спільно з НТУ ХПІ, Харківський політех. Тут досить велика кількість демонстрацій різноманітних дослідів. Поки що вони не зовсім відповідають саме за шкільною програмою, маю на увазі за періодами, але тут у нас є і хімія, і фізика, і багато чого. І навіть окремі лабораторні присвячені питанням Чорнобиля. Тому, пані Олено, користуйтеся. Все робили науковці. Ми допомогли реалізувати цей проєкт і дуже ним пишаємося. Так, посиланнячко щодо зоряного неба буде в презентації. Сайт називається Stellarium. Так, а що у нас часу все менше, а інформація ще завершується. Так, я вам уже показувала, що собою є сторінка підвищення кваліфікації. Фільтруйте напрям використання ІКТ, це, напевно, що найбільш поширений і в умовах дистанційного навчання є дуже-дуже актуальним. І зараз найбільш, напевно, популярний наш вебінар, що стосується використання Zoom під час уроків. Ось пані Ганна Дудіч ділилася досвідом, все детально, покроково, як потрібно використовувати Zoom. Нагадаю, що ви можете зайти на той вебінар, який уже відбувся, зареєструватися на нього, і вам відкриється доступ до запису цього вебінару, до презентації і програми. Ось таким чином можете будь-який вебінар переглянути із тих, хто, що вже відбулися. Конференції інтенсиви у нас були практичні, суто під конкретні предмети, інтенсивно так 3-4 виступи.
вебінар розповіла, конференція, власне, формат, я думаю, вам зрозумілий і, сподіваюсь, подобається. Журнал є, окремо виділено для вас рубрику «Інтернет на користь». Понад 100 статей, які стосуються саме використання інтернет-ресурсів з посиланнями на різні корисні ресурси. Ще раз, з можливості, от зараз у нас понад 330 вебінарів на сайті, тому обирайте те, що вам подобається. До речі, якщо хочете стати спікером вебінару, ви можете заповнити анкету, і ми розглянемо вашу кандидатуру. Інтернет-конференція. До речі, це 25-та інтернет-конференція, яка стала вже фактично міжнародною, бо вчора нас виступала пані Наталія Пошивайло-Таулер, яка зараз мешкає в Австралії і працює зі Світовим конгресом українців, і вони ведуть суботні українські школи. Обов'язково перегляньте виступ, він буде трохи пізніше доступним. Окрім того, є онлайн-конкурси, онлайн-олімпіади для дітей, все безкоштовно. Нагадаю, що 95% тої інформації, яку ви бачите у нас на сайті, вона безкоштовна. Тому користуйтеся, реєструйте дітей, восени неодмінно буде інтернет-олімпіада. Ще одна, напевно, що це вже сьома. От будуть нові конкурси, створюйте класи, до речі, це важливо, і користуйтеся тими можливостями, які є на нашому сайті. Так, про онлайн-тест. У мене вже було понад 25 вебінарів. Швиденько скажу, що вони вам дуже знадобляться восени. Це показала весна, я вам показала статистику. Створюйте власні тести, це безкоштовно. Необмежена кількість тестів, необмежена кількість запитань. Так було. Так, ми почали працювати понад півтора роки тому. Так працюємо і надалі. Зараз є інтеграція з Google Classroom. Можете задавати домашні роботи туди. Можете редагувати тести власні. Можете, якщо колега відкриває доступ до свого тесту, можете використати його. За авторство за колегою зберігається. Є низка систем оцінювання, можливість перетворювати на флеш-картки, можливість завдання на співставлення. Додано низку налаштувань для домашньої роботи, є сертифікація і продовжується робота над розширенням можливостей онлайн-тестів. На осінь ми готуємо для вас масштабні оновлення для того, щоб вам було більш комфортно і зручно працювати з онлайн-тестами, щоб вони якомога більше відповідали вашим потребам. Ще важливе оновлення, яке я особливо хочу наголосити сьогодні, воно вже діє понад місяць, але ще раз скажу, якщо ви не хочете, щоб ваш тест клонували, тобто клонування, коли тест зберігають собі на сторінку, але там зазначено ваше авторство. В налаштуваннях вкажіть дозволити копіювати тест, заборонити. Тоді ваш тест буде в бібліотеці, його буде видно, але його вчитель не зможе собі клонувати на сторінку. Так, пані Ларисо, ні, для таких вебінарів у нас ще не було, але ми можемо спробувати організувати. Бачу, просто запитання в чаті, одразу відповідаю. Ще раз кажу, якщо у вас онлайн є запитання стосовно онлайн-тестів, рекомендую, запрошую на свій курс, перегляньте його. Там все систематизовано, розказано, як працювати, якщо ви ще не працювали, і навчайтеся, все в відкритому доступі. І на сам кінець я скажу так. Ми всі впораємося з цим. З цим це з початком нового навчального року, які б виклики перед нами не поставали. Ми впораємося з цим у класах. Ми впораємося з цим в інтернеті. Разом. Разом з на урок. Оскільки на урок продовжує працювати для вчителів України. Повторюся, для нас важливо, щоб ви відчували свою значимість і мали доступ до якісних ресурсів, до якісної інформації, до цікавого, корисного досвіду, який ви можете використовувати на власних уроках. І, власне, на цьому все прям чітко. Я бачу запитання, але можете ще
поставити запитання, і поки я дивлюся, що за запитаннячка у нас там є, можете додаватися до мене в друзі, посилання буде в презентації, а це QR-код на мою сторінку. Раптом захочете поспілкуватися поза межами ефіру. Пані Ніно, дуже дякую за таку оцінку моєї роботи. Справді, дуже старалася. Дивлюся, запитань не бачу. Так, ага. Так, пані Тетяно, ви зможете, якщо щось не встигаєте переглянути, ви можете переглянути запис. Це буде в доступі у вільному. І якщо ви пропустили якийсь виступ, ви все одно зможете завантажити свідоцтво, яке ви замовляли. Тому без проблем не хвилюйтеся. У нас все за принципом такої свободи. Для нас важливо, щоб вам було комфортно навчатися. Так. Чи є поради щодо сайту до предмету музичне мистецтво? Так, ну у нас були вебінари стосовно музичного мистецтва, але я думаю, що ми пошукаємо ще ресурси, які допоможуть вам, пані Світлано. Це так, ще обертаю чат. Так. Так, ага, проєктна діяльність з трудового навчання та технологій. Пані Олена, обов'язково відвідайте вебінари Вікторії Бартюк. У неї фантастичні вебінари, вони пов'язані зі STEM-ом, але це вона вчитель для трудового навчання. Там фантастичний досвід. Обов'язково зайдіть. Записи, ті вебінари, які плануються, вам дуже сподобається. Стосовно IP-адрес, не певна, що ми повернемося, вже неодноразово говорила, чому ми відмінили їх ідентифікацію. Але щоб уникати того, щоб діти по декілька разів виконували завдання, скажу ще раз, створюйте класи і задавайте домашню роботу на клас. Таким чином ви обмежуєте кількість проходження тестів до мінімуму і немає потреби звертатися до IP-адрес. Так, пані Наталя, стосовно зарахування свідоцтв, дивіться, розкажу з позиції суб'єкта підвищення кваліфікації. Освітній проєктний урок є суб'єктом підвищення кваліфікації. Відповідно до постанови 800 від серпня 2019 року з доповненням, суб'єкти мають відповідати певним вимогам. Тобто ми маємо на сайті розмістити ваші свідоцтва, це все є. У нас свідоцтва оформлені відповідно до вимог чинного законодавства. Ми слідкуємо за всіма оновленнями і робимо все можливе, щоб відповідати власне тим постановам, які зараз виходять стосовно підвищення кваліфікації. Але остаточне слово завжди залишається за педагогічною радою. Педагогічна рада вирішує, які свідоцтва зараховувати. Але не забувайте, що ви є членом педради. Ми даємо вам максимум інструментів для того, щоб довести, мотивувати своїх колег, що у нас якісні ресурси, якісне навчання. Тому, будь ласка, якщо потрібна додаткова інформація від нас, звертайтеся в підтримку, ми там все це прокоментуємо і доповнимо. Так. Загальний сертифікат, пані Наталія, він же всі сумуються. Один сертифікат на 150 годин не буде. Потрібно накопичувати протягом 5 років по 30 годин щороку. Це відповідно до вимог чинного законодавства. Так, здається, запитань більше немає. У нас тут 6 хвилин до виступу неперевершеної Гани Сукачової, яка буде розповідати про змішане навчання. Тому залишайтесь з нами. Через 6 хвилин вона приєднається до ефіру. А я від себе ще додам те, що говорила раніше і продовжую говорити. Освітній проєктний урок працює для вчителів України. Ми знаємо, що на всіх нас чекають виклики, але ми з вами. Ми даємо вам ті можливості, які ви можете використовувати щодня у своїй роботі. І так, в будь-яких труднощах я бачу позитив для розвитку, тому радо ділюся позитивом натхнення з вами. І
Залишайтеся з нами. Ми працюємо для вас. Якщо у вас є пропозиції до взаємодії з нами, неодмінно пишіть у підтримку або виходьте на зв'язок у зручному для вас форматі. Тож, буду завершувати 5 хвилин перерви, і о 13-й годині зустрічайте Ганну Сукачову, яка розповідатиме про змішане навчання. До зустрічі!